Андрій Попик, людина. Ну, людина. Ну, людина. Там, хочете, як підписувати якийсь там блогер, там, вільний журналіст, як хочете. Ну, я себе просто позиціоную як людина, яка пише свої думки. Людину, яка просто пише свої думки, читають тисячі користувачів Facebook. Навіть ті, кого немає у його списку френдів або підписників. Програміст Андрій Попик публікує дописи вже давно. Починав з журналів, згодом перебазувався у соцмережу ВКонтакті, а 2 роки тому – на Facebook. Просто пишу те, що мені цікаво, тому що я хочу бачити світ таким, який мені подобається. Так? Тобто кожен насправді хоче переформатувати цей світ під себе, свідомо чи підсвідомо. Просто хтось це робить більш активно, а хтось пасивно. Блогер зізнається, ніколи не пише на замовлення та за гроші, а теми обирає лише ті, які його по-справжньому зачепили. Сам себе називає абсолютним тверезником та бульбофобом, бо в сучасному технологічному світі не бачить сенсу витрачати час на вирощування картоплі та на інші стереотипи, що ускладнюють життя. Мене цікавить більше не такі речі, які дуже швидко можна поміняти, а ті, які міняють суспільні такі установки. Тобто у нас наші блоки суспільні, вони сидять дуже міцно в наших головах, і їх вибивати треба не один місяць і не один рік. Блогер намагається публікувати по одному допису щодня. Каже, на створення посту витрачає лише 15 хвилин. А от обговорення може тривати кілька діб. І бути, за словами Андрія Попика, навіть цікавішим за сам пост. На жорсткіших своїх опонентів блогер не банить, а на образи не реагує. Я завжди розумію, що будуть люди, які будуть казати, що ти молодець, будуть казати, що ти дурень. І треба і ті не сприймати ні з яким емоцій, просто пропагувати ті ідеї, які ти хочеш, незалежно від того, що будуть про тебе думати і що писати. У Андрія Попика є і, так би мовити, колеги-блогери з Хмельницького, наймолодшому з яких всього 15 років. Світлана Русіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.